Найбільш завантажені громадським транспортом зупинки залізничний вокзал та автовокзал. Хоча дорожньо-транспортні пригоди трапляються практично всюди, кажуть у секторі організації дорожнього руху відділу обласної ДАІ. Тому, аби надалі уникнути аварійності на дорогах, графік потрібно переглянути негайно. Якщо ви подивитеся, то там можливо за практично одночасно до 6 маршрутних транспортних засобів, які зупиняються і висаджують пасажирів. Можуть бути вони і в два ряди ставати, і в один ряд, але хоча розкладом, коли вони погоджували ці маршрути, передбачалося тільки не більше 2 транспортних засобів одночасно. Чому на сьогоднішній день така ситуація? Пов'язана, напевно, з тим, що додавалась кількість цих маршрутних транспортних засобів. Я не думаю, що є така велика необхідність. На сьогоднішній день їх, напевно, необхідно тут зменшувати. Зменшити кількість транспорту – не вихід, пояснюють у міському управлінні транспорту і зв'язку. До слова, влітку у Тернополі приблизно на 20 одиниць скоротили кількість маршруток і тролейбусів. Це викликає обурення у пасажирів, яким часто густо доводиться довше чекати на транспорт. А скоротили його кількість через зменшення пасажиропотоку та ремонт автобусів і тролейбусів. За рахунок того, що немає потреби ганяти всі 100% транспорту, то сьогодні липень-серпень. Проводяться серйозні ремонти, хто паливну апаратуру, хто двигун, хто ходову, хто гальмівну, хто салони міняє на підлозі, на стил, для того, щоб нормально забезпечити роботу в осінньо-зимовий період. Вже з вересня весь транспорт знову їздитиме за графіком. Проконтролювати водіїв, окрім відповідного управління, можуть і самі пасажири. Адже 60% зупинок у Тернополі вже обладнали графіками руху. Майже завершилася робота над автоматизованою системою диспетчерського управління. Залишилося буквально десь по одному автобусу обладнати на маршруті, але десь в межах 80% ми абсолютно бачимо, що робиться на маршрутній мережі, як виконується кожним транспортним засобом, який працює на маршрутній мережі. Значить, абсолютно всю картину бачимо. Вони в основному під'їжджають, коли поїзда підходять. І тоді вони причікують одні других. І вже починається проїхати практично по вулиці Богдана Хмельницького в такі години дуже і дуже важко. Те саме у нас автовокзал. Тому, на мій погляд, необхідно трошки переглядати цю маршрутну мережу і давати необхідну кількість, а не зациклюватись на тому, що всі маршрути повинні проходити через ЖД-вокзал і через автовокзал. Водії ж, які порушують графік руху, за це відповідають, запевняють у міському управлінні транспорту і зв'язку. Спочатку пояснювальними записками, а потім навіть усуненням від роботи на деякий час або ж остаточно.